до поліції Полтави надійшла інформація про те, що на одній із металевих баз, розташованій в селі Супрунівка, сталося вбивство. На місце події виїхала слідча оперативна група і всі наряди поліції. Під час огляду місця події було встановлено, що робітник цього підприємства отримав вогнепальне поранення в голову, внаслідок чого загинув на місці. Працівниками поліції було отримана оперативна інформація від небайдужих громадян про ймовірного правопорушника, який міг би бути причетний до даного злочину. У процесі відпрацювання даної інформації разом із працівниками Полтавської місцевої прокуратури оперативники першого відділення Полтавського відділу поліції та слідчі встановили особу підозрюваного, а також місце його перебування. І вже близько 22 години вечора дана особа була затримана в місті Полтаві. Ним виявився місцевий 70-річний чоловік. За попередньою інформацією, постріл вчинений із саморобного пристрою. Наразі поліцейські з'ясовують, чи чоловік сам виготовив, чи, можливо, десь його придбав цей пристрій, а також з'ясовують мотив, що призвів до таких трагічних наслідків. Наразі триває досудове розслідування. Чоловік начинив опору, він намагався втекти, вистрибнувши із балкона за місцем проживання. Але, вистрибуючи з балкона, він пошкодив собі ногу і внаслідок цього ще й довелося доставляти його до медичної установи, де лікарі йому надають допомогу, біля нього виставлена охорона. Зокрема, дана особа затримана у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І після надання необхідної медичної допомоги він буде поміщений в спеціальну установу для подальшого вирішення справи по суті, тобто на період досудового розслідування.